Вітаю! Вибори президента в деталях. Марафон 34-го телеканалу до головної події країни триває. З вами у Дніпрі Лейла Абасова. Мої колеги працюють у студіях Кривого Рогу та Павлограда. Кожні дві години до самої ночі ми розповідаємо у прямому ефірі про хід голосування у регіоні. У 8-й годині у Дніпрі відкрили 409 дільниць. Одна з них у центрі міста із запізненням. Там контрольні листи у 5 скриньках з 9 не мали печаток. За це відповідає голова комісії. Вона і помітила порушення. Члени комісії склали акт та вкинули нові контрольні листи. Відкриття дільниці довелось відкласти на 8 хвилин. Сработал человеческий фактор, может быть, волнение. Это не является нашим оправданием, но мы тут же членами комиссии решили, что мы составляем акт о том, что будут каждая скринька будет вложена еще по одному контрольному листку, который был подписан всіма членами. Дата, час були поставлені вже на момент, коли це було друге вкладання. За інформацією Міністерства внутрішніх справ, до них вже поступило 25 заяв щодо порушень виборчого процесу по Україні в цілому. Це факти незаконної агітації та фотографування бюлетенів у Кіровоградській області, підкуп виборців у Закарпатській та спроба винести бюлетень на Житомирщині. А на Дніпропетровщині на цю годину зафіксували 37 заяв, прийняли 37 заяв. Більш за все це стосується списків. Виборці себе просто не знаходять, але у поліції кажуть, що це навіть не порушення. До того ж, люди ж скаржаться на величезні черги у дільницях. Одним з перших проголосував заступник мера Дніпра Михайло Лисенко. Свій голос за майбутнього президента України він віддав у Китаї ще до початку виборів в нашій країні. Допис про це залишив на сторінці у Фейсбук ще о 5-й ранку за київським часом. Про перші години виборів в регіоні вже готові розповісти мої колеги у Криворізькій студії. Працює Євген Коптєв. Женю, чи вчасно відкрили дільниці у вашому місті? Доброго дня. У Кривому Розі майже вчасно, майже, підкреслю, вчасно відкрили всі 297 виборчих дільниць. Лише одна із запізненням на 10 хвилин. Це було у центральному міському районі Кривого Рогу. Затримка була через те, як пояснили члени комісії, вкинули в урни контрольні листи без печатки. Проте самі помітили цю помилку, розпломбували скриньки, поставили печатки, потім запломбували наново і відкрили дільницю. І нагадаю про те, що у Кривому Розі сьогодні мають проголосувати майже 500 000 виборців. На дільницях працюють правоохоронці, правопорядок забезпечують близько 700 правоохоронців, ще 2000 чергують на вулицях міста. Зранку на дільничній виборчій комісії 121-739 була невеличка технічна заминка. Колеги з дільничної виборчої комісії оперативно звернулись до нас, тому що знаходимося в одному приміщенні. Ми на нашому засіданні оперативно відреагували. І ще, колеги, зараз про те, як проходить голосування у Кривому Розі, готова розповісти наш кореспондент Юлія Стахальська. Юлю, будь ласка, тобі слово, як і скільки людей встигли вже проголосувати на цю годину? Добрий день, Женю. Ми на 33-й дільниці у центральному міському районі. Тут зареєстровано майже 1200 виборців. На 10-ту годину ранку проголосували 100 чоловік. Встиг віддати свій голос і мер Кривого Рогу. Загалом атмосфера спокійна, відкрилися вчасно, жодних порушень не зафіксували. Виборці кажуть, голосують за майбутнє України. На цю хвилину у мене все, Женю. Атмосфера спокійна, і це головне. Люди мають віддати свої голоси. Дякую, Юлю. А Лейло, про те, як триває голосування у Кривому Розі, більш детально ми вже розповімо о 12:30. Дякую, Євгена. І три студії. Кожні дві години у прямому ефірі детали. Наші журналісти працюють на виборчих дільницях Дніпра та області. На проспекті Пушкіна стежить за тим, як проходить голосування Анастасія Катаєва. Настю, чи не помітила ти порушень?
Доброго дня, Лейло. Я хочу сказати, що член однієї з комісій вимагав від нас акредитації, хоча для засобів масової інформації достатньо і посвідчення журналіста. На Пушкіна 75 працює одразу дві виборчі дільниці, тож і дві комісії. Тобто член лише однієї з них вимагав від нас акредитації. Потім він уточнив інформацію у голови виборчої комісії, і вона дозволила нам знаходитися на місці і висвітлювати хід голосування. Загалом, через ці дві виборчі дільниці мають пройти майже 4 тисячі виборців, ажіотажу поки що немає, і спостерігачі говорять, що не було і порушень. На цьому в мене все. Лейло. Дякую, Настю. Це була Анастасія Катаєва з виборчої дільниці на проспекті Пушкіна у Дніпрі. А в Павлоградській студії деталі вже все. Всеволод Прокоф'єв готовий розповісти про хід голосування в східній частині області. Сево, тобі слово. Так, Лейло, жителі Західного Донбасу активно голосувати почали з самого ранку. Наразі тут відкрилася та працює кожна зі 101 виборчої дільниці по округу. Загалом тут мають протягом дня проголосувати 150 тисяч виборців. Це жителі Павлограда та Павлоградського району, а також містечок Першотравенська та Тернівки. Ну, на праздник вибирати мир. Прекращение войны и улучшение жизни. Будем надеяться на лучшее, на своего кандидата, лучшей жизни. Хочется перемен в лучшую сторону. Ну і разом зі мною тут у Павлограді працює Людмила Литвиненко. Вона зараз на одній з виборчих дільниць. Люда, розповідає, що в тебе відбувається і який настрій у виборців. На одній з найбільших дільниць у Павлограді. Вона знаходиться у центрі міста. Проголосувати тут мають понад 2 тисячі місцевих жителів. Це і жителі багатоповерхових будинків, і приватного сектору. Поки проголосували лише 3 сотні людей. Більш активно вони приходили зранку, коли поспішали на роботу. Настрій у більшості стриманий. Свято, коли побідемо, тоді буде свято. Я надеюсь на это. Наверное, как весь наш народ, мы хотим перемен в нашей стране, чтобы быть независимыми ни от кого. И стабильности хотелось бы в нашей стране. Як щойно стало відомо, у Павлоградській районній лікарні наплив виборців. На спецдільниці начебто голосують не тільки пацієнти. Про це нам повідомили місцеві. Кажуть, палати практично порожні та людей на дільниці багато. У поліції цю інформацію поки що не підтверджують. Наші кореспонденти з'ясовують усі деталі. Стало відомо, що цю інформацію в поліції вже спростували і стартували із запізненням у Тернівці. Виборча дільниця по вулиці Сергія Макарова не відкрилася вчасно. Усе через зламаний ключ від сейфа, де знаходилися печатка та бюлетені. Довелося викликати рятувальників, аби відімкнути сховище. Проблему вдалося вирішити за 20 хвилин. Увесь цей час на вулиці, на відкриття дільниці чекали понад 500 виборців. Дякую, Всеволоде. А тим часом у виборчій дільниці на вулиці Робочій у Дніпрі працює наша Оксана Марченко. Оксано, тобі слово. Доброго ранку, Лейло. Ми на одній з виборчих дільниць, що у будинку культури машинобудівників. За словами голови виборчої комісії і наглядачів, тут усе спокійно. Нині ніяких порушень не зафіксовано. Тут повинні проголосувати більше 2 тисяч виборців. На 10-ту годину голоси віддали близько 250 дніпровців. Це близько 11%. Зараз я дивлюся, утворилася черга до членів комісії. Активність виборців до обіду більша, швидко проходить втім черга, але і довго чекати, в принципі, не доводиться. Взагалі, хотілося б сказати ще про спостерігачів. На цій дільниці їх 9.
І цього року взагалі зі спостерігачами склалася унікальна ситуація. Їх по Україні рекордна кількість – 36 тисяч чоловік. І стежити за процесом відрядили близько 140 українських громадських організацій. Для порівняння, на позачергових виборах президента у 2014-му мати спостерігачів могли усього 10 громадських організацій. Саме тому така цифра, ну і плюс кандидатів у нас 39-ро, і багато хто захотіли мати свої очі на дільницях. На цьому все, Лейло. Дякую, Оксано. Це була Оксана Марченко з виборчої дільниці на вулиці Робочій. Про головну подію в житті країни – День виборів 2019. Деталі транслюють у прямому ефірі кожні дві години у спецвипусках з Дніпра, Павлограда та Кривого Рогу. Наступний наш випуск о 12:30. Залишайтесь деталями, якщо хочете знати більше.